вони сумують за морем, за своїм Бердянськом. Проте в Франківську відкрили інший заклад. Сьогодні йдемо в гості до кафе «Друїд». Основна наша думка полягає в тому, що саме тут ми хотіли створити атмосферу дому, якого в нас зараз немає. Ми намагаємося спілкуватися з нашими гостями, як з друзями, тобто, щоб вони сюди приходили, їм не хотілося звідси йти, щоб їм було комфортно сидіти, класно спілкуватися, щоб їм хотілося тут проводити час і було так зручно, як в них вдома. В Бердянську у Стаса Пелеха була своя кав'ярня. Вона працювала з 2015 року. І ми з ним познайомилися, почали зустрічатися і разом почали її, так би мовити, не знаю, поліпшувати, продовжували працювати. Вона була по розміру приблизно така сама, як і тут, але концепція там була трошки інакша. Тобто там була кава to go. Я взагалі навчаюся в Харкові, і так склалося, що я на момент 24 лютого була в Харкові. Стас Пелих був в Бердянську. Ми вирішили, що треба виїжджати в той же самий день, бо перспективи були взагалі не радужні. Ми жили в Міжгір'ї, ми прожили місяць у моєї подруги, але вирішили, що ми ж не можемо вічно в неї жити, бо нам обіцяли 2-3 тижні максимум, а вийшло так, як вийшло. Ось, ми поїхали в Мукачево. Прожили ще місяць там, не змогли знайти собі нормальне житло. І сталося так, ну просто збіг обставин, що ми тут знайшли дуже гарну квартиру. Плюс тут є Стас, Яхяєв і Іра. І вони могли нам допомогти там обжитися або знайти роботу, щось підказати, десь там якось підтримати. І ми вирішили, що ми поїдемо буквально за один день. Ми з Мукачева виїхали і поїхали сюди. Я взагалі сама з Бердянська. Це Запорізька область. Стас Пелих, він з Краснограда, це Харківська область. Стас Яхяєв, він з села Нью-Йорк, але жив в Донецьку, тобто це Донецька область. А Іра в нас з Нової Каховки, це Херсонська область. Тобто ми всі з різних областей, з різних міст. Коли в тебе був свій бізнес раніше, ти розумієш, що іти працювати на когось тобі буде дуже важко. Тобто, ну, це реально, якщо так обставини складаються, але це дуже важко і це не те, чого хотілося після свого бізнесу. Тому два Стаси один з одним поговорили та вирішили, що, в принципі, було б класно, якщо ми б всі разом попрацювали. Бо в нас була певна ідея створити щось незвичайне для Франківська. Одразу концепції, такої, як вона зараз є, не було. Тобто вона з'явилася тоді, коли ми знайшли це приміщення. Назва «Друїд» пішла взагалі від нашої марки чаїв. У нас є чаї «Друїд», вони були створені ще, коли ми були у Бердянську. Це 2021 рік. Ось. І коли ми приїхали сюди, коли вже зайшли в це приміщення, вже зрозуміли, що будемо робити кав'ярню, ми дуже довго думали над назвою і вирішили, що можна, в принципі, одноіменно зробити з маркою чаїв і ввести сюди авторські чаї. Чому саме «Друїд» взагалі тут? Чому кав'ярня? Тому що рослини. Тому що тварини. Ми пецфрендлі себе позиціонуємо. Тобто друїд – це про єдність людини з природою, з рослинами, з квітами, з тваринами. Багато наших відвідувачів, з якими ми зараз вже все більше і більше спілкуємося, тобто там вечори разом проводимо, щось граємо, щось там, про щось розмовляємо. Вони всі кажуть, що іноді навіть втрачають розуміння часу і там, бо комендантська, треба йти додому, а вони цього не відчувають, бо їм так зручно тут, як вдома. Франківськ – це дуже класне місто, воно дуже гарне, воно дуже компактне, воно дуже історичне, тут дуже класні люди. Але, розумієте, ну, дім – він є дім. І для мене особисто це тимчасова зупинка, бо я дуже хочу додому і я маю надію, що я туди повернуся, в свій український Бердянськ.
ось до свого моря улюбленого. Гори – це класно, це круто, у вас дуже красива природа, але, знаєте, як людина, що все життя прожила на морі, я не можу його відпустити.